Роман Ліповський живе на сусідній вулиці. Чоловік розповідає, близько тижня тому помітив велику дірку у асфальті. Вийшов на перехрестя, побачив пробоїну. Пробоїну у асфальті. Підійшов туди, побачив, там глибина, на вигляд метри 3-4, майже нічого не видно. Повз їхали поліцейські. Я їх зупинив. Вони підійшли до мене. Що сталося? Я їм кажу, ситуація, огороджуйте і викликайте аварійну. Вони так і зробили. Роман Ліповський каже, аварійна ситуація на цьому колекторі виникла не вперше. Згнила труба, тут виходить. Згнила труба. Дуже багато років тут нічого не ремонтували. Згнила, прорвала. У нас тут піщаний ґрунт. Ґрунт підмивало, виходить. Ситуація така і вийшла. Діаметр самотічного колектора – 1000 міліметрів. Нещодавно тут стався обвал, який засипав колодязь. Через це стічні води не потрапляли у колектор. Причина – обвал нижніх кілець колодязя, і тому він складається і повністю закупорює діаметр 1000 міліметрів. Таким чином стоки припиняють потрапляти далі – у самотічний колектор. Зараз намагаємось перекачати і дістатися до зруйнованих частин колодязя, витягнути та пропустити далі воду. На місці працюють дві аварійні бригади, близько 30 людей та 10 спецмашин. Василь Тельпіс говорить, усунення аварії затягнулося, але ситуація під контролем. Відключення води місцевим мешканцям не загрожує. Які особливості, вірніше труднощі, це перекачати стічні води. Вони забиваються, звісно, каналізація – це не водопровід, тому є складнощі з потраплянням всіляких ганчірок, паперу тощо. Сьогодні ми підготувалися цілком до перекачування. Я думаю, що сьогодні працюємо до того, поки ми не зробимо. Тому я вважаю, що завтра ми вже побачимо колектор, що нормально працює. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.